Oh!
Oh!
Нормально. На штрафник сьогодні виведе.
Иди нахуй, дружище. Thank you.
Thank you.
Sorry, hold. Yeah.
Come on!
гри. Цей сезон обіцяє бути цікавим. Все, що я можу сказати. А з приводу конкретно цієї гри? Ваня Гарбуз Маніла. Все, що я можу сказати. Ваня Гарбуз Маньячела. Там аут. Аут. Давай, що останнє бігло? Я попросувався. Що ти? Кабаку. Що, як тобі грав? До завтра, брат. Ваш коментар по поводу цієї гри. Я шокований. Машини. Посміхаємо.